небесами радість і мир дарував, життя за людей віддав, крило життя нам записав.
Я питаю, що Коля сам? Ні, каже, не сам. Потом, хто зараз я не тримаю, ви не співаєте, я не тримаю. Чекай. Україна моя земля, з териконами і Карпатами, де тепло весняного рілля, відчувала маленькими п'ятами, і молодша моя сестра, у цей день удвох народилися, і у хвилях свободи Дніпра, на щасливі літа охрестилися, і у хвилях свободи Дніпра, на щасливі літа охрестилися. День незалежності, це свято моєї країни, День незалежності, святкує народ України, День незалежності, свято України, День незалежності, це день України. День народження народне, найбільше дивне свято, незалежності світлий день, щаслива, щаслива дата, ти молодша моя сестра, у цей день удвох народилися, і у хвилях свободи Дніпра, на щасливі літа охрестилися, і у хвилях свободи Дніпра, на щасливі літа охрестилися. День незалежності, це свято моєї країни, День незалежності, святкує народ України, День незалежності, свято моєї країни, День незалежності, День України. Голова Кременецької районної державної адміністрації Віталій Ярославович Кудлак. Прошу. Дякую. Шановні жителі чудової мальовничої Шумської громади, шановні гості свята, пане голово, вітаю вас з Днем Незалежності України. 30 років сьогодні виповнюється нашій державі, але як в сьогоднішньому виступі сказав президент, насправді 30 років відновленню нашої державності. І сьогодні започаткованим свято День Державності України. Дорогі друзі, дорогі шумчани, гості Шумської громади. Від себе особисто та від всього депутатського корпусу міської ради хочу привітати вас з Днем Незалежності України, з Днем Державного прапора України та з Днем Шумської територіальної громади. Хочу побажати вам та вашим родинам добра, здоров'я, благополуччя. Хочу сказати, що 30 років – це невеликий вік. Як для людини – це зрілий вік. Як для держави – це молода держава. Разом з тим, споглянувши в історію, 30-літню історію, ми маємо різні моменти. Маємо моменти перемог, маємо моменти невдач. Ми маємо революції,
які виховували в нас і виховують надалі в нас патріотизм, виховують почуття гідності, почуття справжньої віри в Бога. Ми пройшли ці революції. І добре тоді, коли загартовується наша воля. Але багато тих, кого зламали. Тому бажаю вам і собі, всім нам, мужності, сили волі, сили духу. Я зирався навесні, іти у світ незнаними шляхами. Виходьте, і хто мужність має, хто не ховається, іде вперед, перемагає. Ми, українці, ми переможемо, ми це знаємо. І ще не вмерла, гордо заспіває. Ми кругом є. Може вас пофоткаю і пішли. Давай. І ще раз їм поаплодуємо. Мій рідний краю, дідів і прадідів колиска, в ріднім краю, і сонце в небі, і роса. Добра єдина у серцях. Шлях через стар на дозвиття.
жаль, дай Україні ненці миру на довгі літа. На довгі літа. Молим щастя батьківщині, воскресла Україна. Хай же квітне наша мова, Шевченкове слово у пісній душі. Одвічна радість, щирий сміх і подих першого кохання, спочинок від важких доріг, і ще птаха в тиші раній. Добронішня зійшла зоря, шепче Всевишнього ім'я, тобі за милість, Боже, спасибі, спасибі тобі. Спасибі тобі. Спасибі, Господь, за милість твою, за милість твою. Gustavo Lima,